Коронавірус на Одещині продовжує набирати оберти. Минулої доби діагноз підтвердився у 622 жителів регіону. У Мінохорониздоров'я повідомили, що 23 вересня в Одеській області померли 17 осіб. Побороти коронавірус змогли 222 жителя. Водночас ковідні лікарні Одещини заповнені на 47%. Також минулої доби першу дозу щеплення проти вірусу отримали майже 7200 осіб, а повністю завершили імунізацію 8210 жителів регіону. Зазначу, що використовують вакцини Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca.